Традицію андріївських вечорниць підтримують у Тернопільському Пласті. Щороку тут організовують молодіжні гуляння у народному стилі. Адже сучасна молодь повинна знати українські обряди і традиції, переконана організатор Наталія Зелінка. Андріївські вечорниці святкують для того, щоб плекати українські традиції. Тому що якщо ми не будемо плекати українські традиції, то зникне таке наше поняття українства, отой такий стержень, який нас тримає і нас ідентифікує як українців. А по-друге, це є хороша нагода юнацтву, тобто дітям віком від 11 до 18 років гарно провести час свій, пригадати, як колись їхні прадіди і прабабусі проводили свої вечірні дні зимові. А по-третє, це можливість, як то кажуть, знайти можливу свою майбутню долю. Учасники вечорниць матимуть змогу взяти участь у конкурсах, іграх та забавах. Захід традиційно складатиметься із двох частин. На одну з них запрошені лише дівчата, а хлопцям, які прийдуть згодом, варто остерігатися пасток. Цього року буде багато таких цікавих, називаємо це так, гадань на те, щоб як би звали вашого хлопця, яка буде доля, можливість передбачити роки, за скільки заміж і тому подібне. А щодо хлопців, то будуть різні манітні забави, не тільки на їхню вправність завоювати дівоче серце, а також на вправність бути самостійними і самозарадними. Бо буде вправляння і наліплення вареників, хто на швидкість порівняння гендерну рівність порівняємо. І буде дуже багато такого, щоб між собою юнацтво запізналося краще. Андріївські вечорниці цьогоріч відбуватимуться 13 грудня у домівці Пласту по вулиці Федьковича, 11 у Тернополі. Дівчата збиратимуться о 17 годині, а хлопці – о 19:30. Обов'язковий дрес-код – вишиванка. Цього року ми робимо не тільки закрито для своїх, а й наші пластуни мають право запросити своїх однокласників, тобто це, скоріш всього, будуть учні 9-11 класів, які, по-перше, теж долучаться до того українства, і заодно, можливо, в них загориться така іскра, щоб вступити в Пласт і поповнити наші ряди.